відповіді на гострі запитання. Спілкування з ньюзмейкерами столиці. Київ говорить вголос. Голос. У прямому ефірі на радіо Київ 98 FM. Київ вголос. Добрий день, шановні слухачі і всі ті, хто дивиться зараз цей ефір на нашому YouTube-каналі, на YouTube-каналі Радіо Київ 98 FM. Рада вітати вас у програмі «Київ Голос». Сьогодні ми будемо говорити на багато цікавих тем. Зокрема, поговоримо і про те, як Київ житиме в наступний місяць. Це такий місяць особливий, бо це місяць новорічно-різдвяних свят, що цього року ми зможемо побачити, чого з певних і зрозумілих обставин не зможемо побачити, але не будемо обмежуватися тільки цією темою, торкнемося також і життя культурного, і взагалі багато будемо говорити про гуманітарну сферу життя нашого міста. Ви можете долучатися до нашої розмови, ставити свої запитання. Це робити можна за допомогою нашого вайбера. Пишіть нам на номер 098-009-9898. І сьогодні на мої та ваші запитання буде відповідати Ганна Старостенко, заступниця голови Київської міської державної адміністрації. Добрий день вам. Вітаю вас. Дуже рада вас бачити. 100 років ми з вами не бачилися в межах ефіру. Навзаєм. Навзаєм. Ганна Вікторівна, моє перше запитання буде до вас, знаєте, не як до експерта, не як до посадовиці. Моє запитання до вас перше буде як до українки, киянки. Де берете ресурс? От у вас зараз блищать очі. От де берете ось ці позитивні емоції, хороші емоції, щоб щось робити, йти? Тому що зараз дуже складний період і дуже в багатьох людей от немає цього ресурсу, немає цієї енергії. Де ви її шукаєте? Ну, перш за все, ресурс дарують наші Збройні Сили України, тому що коли ти бачиш, як наші хлопці і дівчата витримують той натиск, який вже продовжується майже 10 місяців, коли весь світ давав нам 3 дні, максимум 2 тижні, а ми стоїмо, боронимо, звільняємо окуповані території, і, звичайно, це надихає. Надихають мої колеги. Один із заступників Віталія Кличка, Андрій Євгенович Крищенко, зараз теж воює. Депутати по Київраді сьогодні, Аліна Михайлова, також хлопці, Олесь Маляревич, Странніков Андрій, інші. Федоренко. Вони зараз, Федоренко Юрій, так, вони зараз воюють, захищають нас, тому, звичайно, ми їх тут маємо не підвести. От вони дуже сильно надихають. Також надихає бажання, це, знаєте, не просто бажання, якась життєва необхідність бути корисною сьогодні, бути корисною місту, країні. Ну і, звичайно, діти, тому що вони з нами, вони заслуговують на краще життя в мирних умовах. І досить до сих пір важко усвідомити, що наші діти – це діти війни, але вони точно будуть і діти перемоги. Це буде нове переможне покоління, і ми маємо підготувати їх до того, щоб жити після закінчення війни, вберегти їх. Тому оце все надихає, дає енергію, сили працювати. І я впевнена, що ми вже скоро дочекаємося перемоги. Так як я зараз курую галузь культури, то ми вже, вся культурна галузь столиці готується до Дня перемоги. Ми вже це обговорюємо і не чекаємо, поки цей день прийде, а вже готуємось до нього. І ми чекаємо. Я особисто, наприклад, чекаю, я рахую дні до весни. Мені здається, що от коли наступить весна, це буде, по-перше, ще ближче до перемоги. По-друге, вже буде трішечки спокійніше, що стосується там нашої енергосистеми. Але дуже сподобалося, там днями почитала один такий жарт, типу, жодні курси самоорганізації, які я проходила, не дали мені стільки, як ДТЕК. Це точно, так. Тому що навчилися, мені здається, ми вже навчилися планувати своє життя, підлаштовувати. От я вчора на вечерю готувала чудесні палянички і навіть запостила це в Фейсбуці з надписом «Не сподівайся на ДТЕК, готуй сніданок звечір». Це точно. Ми зараз таке пройшли дійсно, що ми впевнені, здамо іспит на витривалість, на виживання. І весь світ буде дійсно захоплюватися тим, як ми побороли усі ці виклики, пов'язані з війною, як ми вистояли. І дійсно, наше покоління дітей, вони будуть уже по-іншому сприйматися і по-іншому себе поводити, тому зараз маємо зробити усе необхідне, щоб це сталося. Кожен на своєму фронті. Так, але попри це, все-таки не в такому святковому настрої, як завжди, ми підходимо в цей період
період святкувань, завжди пам'ятаємо 19 грудня, урочисто запалювали ялинку, красиве завжди ілюмінація, красиве оформлення, хороші заходи. Що цього року? Давайте нагадаємо, ви вже озвучували цю інформацію, але давайте нагадаємо, що цього року буде організовано у місті. Уже більше місяця ми говоримо, дискутуємо на цю тему із громадою, з фахівцями, з представниками Збройних сил України, з нашими силовиками, тому що головне питання, яке залишається для нас номер один, це питання безпеки. Тому ми всі розуміємо, що Новий рік і Різдво в цьому році це не свята. Ми говоримо про те, що це символи, в першу чергу. Новий рік – це символ продовження життя, це символ того, що дійсно ми рухаємося далі, ми розвиваємося, ми стоїмо і боремося. Різдво – це символ перемоги, добра над злом, життя над смертю, світла над темрявою. Тому ці символи нам дуже потрібні, тому що і вони дають нам енергію, дають нам можливість далі стояти на своєму, і нашим хлопцям і дівчатам на фронті дають наснагу перемагати. Тому ці свята чи ці заходи, вони незворотні, і ми маємо їх провести обов'язково. І психологи кажуть, що потрібно. Але, звичайно, з урахуванням умов воєнного стану. Обов'язково. Це питання безпеки, це питання обов'язково енергоощадного використання тих ресурсів, які в нас є. І ми домоглися того, що у нас на сьогодні жодної копійки з міського бюджету не буде витрачено на ялинку чи заходи, пов'язані з новорічно-різдвяними святами. До нас звернулися меценати, це соціально відповідальний бізнес, який надає нам ялинку. Це фірма Global Decor. Тобто у них є, у них вже була з минулих років ялинка, були прикраси. І це все вони нам передають для того, щоб ми створили такий різдвяний настрій у нашому місті. Більш того, є інші меценати, які теж допомагають районам встановити ялинки. Тобто будуть і по районам ялинки, так? Будуть ялинки і по районах, у деяких районах, наприклад, і по дві, наприклад, як на Одеснянський район, він великий, це і Троєщина, і лісовий масив, і там є дітки. У нас на сьогодні, за нашими підрахунками, в Києві 300 тисяч дітей. Це і дітки пільгових категорій, це і дітки внутрішньопереміщених осіб, це дітки, які втратили одного або і двох батьків, це ті дітки, які пережили дуже складні життєві обставини. Тому ми не можемо залишити їх без свята. Тому в кожному районі проходитимуть і вже розпочалися заходи. І, звичайно, ми до всіх звертаємося і рекомендуємо організовувати їх в умовах воєнного стану з забезпеченням усіх необхідних умов. А це, в першу чергу, наявність укриттів. Це обов'язково. От я якраз хотіла про це запитати. От умовно, давайте, Софійська площа, там же буде встановлена ялиночка головна, так київська. Наскільки близько поруч є достатня кількість укриттів? І найголовніше, як кияни і гості міста, які прийдуть сфотографуватися, наприклад, до ялинки, зможуть дізнатися про їх наявність? По-перше, вже я сподіваюся, що нас всі кияни, гості міста свідомі. Якщо вони захочуть відвідати ялинку, то вони потурбуються про те, щоб подивитися, де найближче укриття. У нас буде здійснюватися голосове оповіщення, я сподіваюся, з допомогою вашого каналу, про те, що найближче укриття, велике укриття – це станція метро «Золоті ворота». Це і, відповідно, торгівельний комплекс під землею – це і «Глобал», Глобус. І Метроград. Тобто поблизу також є у нас великі готелі, Інтерконтиненталь, Хаят, у них теж є укриття. Тому, звичайно, буде здійснюватися, по-перше, у разі сигналу тривоги, оповіщення, що, будь ласка, пройдіть в укриття. Також ми вже переговорили із поліцією, з муніципальною охороною міста Києва. Вони будуть надавати нам посилену підтримку у забезпеченні правопорядку. У нас не буде жодних масових заходів, ніяких офіційних урочистих відкриттів чи закриттів ялинки, не буде фудкортів, не буде організована концертна програма. Тобто ми цьогоріч ялинку встановлюємо як символ
символ того, що наш ворог не може вкрасти в нас наші свята. Вони будуть. Кожен проведе їх скромно, з урахуванням особливостей цього періоду. Взагалі, з урахуванням, я вважаю, що ми маємо це робити з повагою до тих, хто втратив своє здоров'я, хто віддає зараз своє життя за те, щоб ми жили в мирному Києві і інших містах. У нас в Києві зараз багато людей з окупованих і ще окупованих, на жаль, територій. Вони не можуть свою ялинку встановити в своєму рідному місті, чи селищі, чи в своїй оселі. Тому наша, нехай ця головна ялинка стане також їхньою ялинкою, сімейною ялинкою. Тому ми обов'язково, я впевнена, нам всі допоможуть це зробити максимально безпечно. І знову ж таки, також меценати надали нам генератор, який... Це якраз про ілюмінацію, тому що диванні експерти зараз будуть вам казати, ми без світла сидимо, а ви тут ілюмінація на ялинці, на Софійській площі. Це теж все за рахунок меценатів? У нас буде тільки там буквально мінімальна кількість гірлянд в жовто-блакитних також тонах, які будуть підключатися декілька годин на добу, це не буде цілодобово, за допомогою генератора. І генератор також наданий меценатами, і паливо надано до генератора саме меценатами. І тому ми після того, як завершаться уже новорічні різдвяні свята, ми передамо його на фронт або ж на один із об'єктів критичної інфраструктури в місті Києві. Тому у нас цьогоріч іграшки з минулих років. До речі, в 14-му році, коли от ми вперше організовували, ми всі пам'ятаємо, да, Майдан, Революції Гідності, і саме після тих подій буремних, наша команда на чолі з Віталієм Кличком прийшли до врядування в місті Києві. І саме тоді ми повернули ялинку на її історичне місце, адже з 54-го року ялинка, головна ялинка, була на Софійській площі. Ми повернули її туди, і саме з тих пір у нас є цей досвід і можливість організовувати заходи за 0 гривень, 0 копійок, тому що ще тоді війна почалася. І ми тоді вже намагалися максимально ощадно, без застосування міського ресурсу, а це мається на увазі кошти з міського бюджету, організовувати такі новорічні різдвяні заходи для того, щоб створити оцю таку атмосферу дива, да, містерію тих різдвяних подій, про які ми всі знаємо, які символізують все найкраще, тепле, добре, що є сьогодні в світі, і те, що нам дає також енергію для того, щоб вести боротьбу далі. Тому що ми всі всередині теж трохи діти. І нам всім, зараз подивіться, в супермаркет заходиш, там вже продаються ялинкові прикраси, штучні ялинки, і вже щось так, воно дуже торкає, вже рука тягнеться. Так, але я впевнена, що нам вдасться цьогоріч і ці заходи провести з урахуванням цих особливостей, які в нас є. Плюс усі заходи, які будуть проводитися наразі в районах, в наших закладах культури, освіти, вони всі будуть носити і благодійний характер. Дітки роблять поробки, відсилають ці подарунки нашим воїнам на фронт, або передають в госпіталі тут у місті Києві. Або ж наші заклади культури, коли проводять ті чи інші концерти, виступи, вони збирають кошти теж в підтримку наших Збройних сил, ТРО, окремих воїнів, захисників і захисниць. Тому, звичайно, цей момент має бути врахований. Зараз про культуру окремо поговоримо. От ви сказали про те, що ще в 2014-му ми повернули ялинку на її історичне місце. Знаєте, з 2014-го, а особливо за останніх 10 майже місяців, ми дуже багато повертаємо на своє історичне місце багато чого, починаючи від нас вулиць. Так. Ось, і закінчуючи там цим новим календарем святкування, про який я теж хочу з вами поговорити, я дуже сподіваюся, що ми вже перейшли. Торік ми ще думали, ми ще якось так, ось, а цього року ми вже святкуємо, ми сьогодні не святкуємо Андрія, ми Андрія відсвяткували 1 грудня сьогодні, але про це окремо. Хочу ще кілька слів, щоб закінчити тему святкувань, про дітей ви так трішечки сказали, хочу більш детально. Кожного року для дітей вразливих категорій населення, це сиротинці, це малозабезпечені сім'ї, місто готувало якісь заходи, не знаю, головні концерти, головні новорічні концерти, чи як воно називалося, подарунки. Цього року дітям варто розраховувати на якісь такі подарунки від міста?
Звісно, це ми теж робимо за позабюджетні кошти в кожному районі. Ми це робимо просто не настільки голосно і гучно, як завжди, не так публічно, але у нас не затверджений якийсь там загальний план заходів, як це було. Але ми поговорили з кожною районною в місті Києві адміністрацією і запевнилися в тому, що вони проводять заходи для діток. Це може бути на базі районних будинків культури, на базі закладів освіти, шкіл мистецтв, музичних закладів, закладів культури, бібліотек. І завдання таке, щоб всіх, хто потребує цієї підтримки, всіх, хто дітей складних життєвих обставин, дітей пільгових категорій, дітей з особливими освітніми вимогами і потребами. Тобто, щоб усі відчули цю турботу і підтримку, вони будуть запрошені індивідуально. У нас є перелік осіб, як з ними зв'язатися, для того, щоб кожен відчув турботу і підтримку в цей непростий час. Ну, я хотіла би від себе додати, можливо, трішечки прорекламую, навіть не прорекламую, похвалю. Знаєте, дуже багато зараз і компаній, великих компаній, вони так само відмовилися. Скажімо, одна з моїх подруг, вона працює в страховій компанії «Рідна». Вони звернулися до мене, щоб я знайшла сиротинець, де виховують дітей, яких батьків загинули під час цієї війни російсько-української. На щастя, окремих таких закладів немає, тому що всі ці дітки вже в родинах, але вони звернулися, бо вони відмінили корпоративи, вони відмінили всі подарунки всім клієнтам, вони хочуть передати, купити щось потрібне для цих дітей. Я думаю, таке роблять дуже багато компаній. Так, звісно, так і є. І у нас є перелік закладів, де зараз перебувають дітки з окупованих територій. У нас є дітки зарубіжного. У нас є дітки з інших Покровська, з інших міст. У нас є також дітки кияни, які, на жаль, втратили своїх батьків. У нас є багато киян, які зараз там в наших лікарнях, госпіталях після поранень. Тому наше завдання – охопити всіх увагою, турботою. І в ці святкові дні нікого не залишити без хоча б невеличкого подарунку. Ну, я дуже сподіваюся і вірю, і так і буде, що цей період святковий, новорічний, ми зможемо пройти дуже достойно, зі світлом, в тиші. Світло, мені здається, що останні дні тьфу-тьфу-тьфу хочеться вірити і хочеться, тримаємо кулачки, щоб так було і надалі. Ось, і все у нас буде добре. Давайте від святкування перейдемо до більш буденних речей. З листопада, якщо не помиляюся, ви куруєте столичну культуру. Хочу вас запитати, як взагалі от на сьогодні заклади культури, наскільки вони адаптувалися до життя в умовах війни, так? Наскільки там тривоги, відключення світла, чи відміняються якісь заходи, чи відміняються якісь вистави. Я, до речі, сьогодні на концерт йду в жовтневий. Ось, розкажіть, от наскільки адаптувалися заклади культури? Ви знаєте, до війни неможливо підготуватися, це правда. І хоча місто готувалося певним чином, і ми розуміли, ми чули про всі ті загрози, про які нам говорили і міжнародна спільнота, і були сигнали від нашої держави, але тим не менше, це така річ, війна, до якої не можна підготуватися. І, звичайно, галузь культури також дуже сильно вразлива була під час воєнних дій, дуже багато людей виїхало. Ми бачимо, що ворог, він знищує не лише людей, не лише наші міста, він знищує музеї, театри, бібліотеки. Ми бачимо, що і під час обстрілів і весняних в Києві були пошкоджені бібліотеки, наша мала опера на Лук'янівці, інші заклади культури. Під час жовтневих подій, на жаль, коли прилетіли у нас ракети в наш парк Шевченка, там поруч у нас постраждав музей Ханенків і Київська картинна галерея, музей видатних діячів України, який знаходиться у нас на Жилянській. Заклади дійсно постраждали, на жаль, фізично. Є люди, які багато людей на початку війни виїхало за кордон, змінили місце проживання на Західну Україну. І, звичайно, це були великі втрати для нашої галузі, але тим не менш.
наш культурний фронт, він триває. І зараз, знаєте, під час війни українська культура, мова, мистецтво – це те, що має говорити на повний голос, тому що це те, що нас ідентифікує як окрему націю. Так? І це те, що у нас хочуть забрати. І тому я дуже вдячна всім тим закладам культури, мистецтва, всім тим, хто митцям, нашим діячам культури, які працюють зараз за трьох, знаєте, тому що хтось поїхав, хтось воює. Хтось у нас воює, багато. Так, у нас багато хто воює. На жаль, уже у нас є втрати. На жаль, і наші заклади культури втратили найкращих своїх представників, які воювали. У нас зараз один із директорів театру, а саме театру маріонеток, теж воює в ТРО. У нас і багато волонтерів, у нас багато тих, хто тримає такий культурний дипломатичний фронт, хто їздить з гастролями по світу і показує всім нашу культуру, наші надбання, наші музичні твори, наші вистави, експонують наш музейний фонд, який теж зараз поїхав з експозиціями по світовим музеям. І великий дуже інтерес до України, до українства, до нашої культури. І його треба підживлювати. Його постійно треба підживлювати. Тому у мене тільки слова великої вдячності і низький уклін тим, хто зараз активно працює в нашій галузі. Більш того, дійсно, зараз у нас, окрім обстрілів, додавалося відключення електроенергії. І наші театри, музеї, вони просто дивовижно виходять із цієї ситуації. Ну, от я спілкувалася з керівниками, працівниками деяких наших музеїв. Вони просто розказують, як це відбувається. Багато хто, по-перше, обладнав у себе укриття. І вони переходять, коли звучать сигнали тривоги, вони переходять в укриття і навіть там продовжують вистави. Ви уявляєте, яка це має бути теж робота така серйозна, тому що, по-перше, актори не мають вийти з образу, правильно? Так. Тому що так просто виключити світло там і перейти в укриття, запалити ліхтарики і продовжити виставу – це дуже важко. Теж глядачам треба спуститися і от не втратити оту емоцію, да, з якою вони перебували під час цієї вистави. Наші, звичайно, музеї також, вони просто роблять титанічну роботу, тому що були рекомендації Міністерства культури сховати так, музейні фонди, і багато хто це зробив. Але, тим не менш, місто живе, і ми бачимо, які інтереси. І дивіться, в багатьох музеях проходять заходи. От, музей історії Києва, там, в Українському домі. Зараз ми трішечки детальніше про це поговоримо. Я просто, от коли ви говорили, що під час, якщо йде вистава і вимикається світло, театри вже навчилися грати і в темряві. Я думаю, не навчилися. Я думала, вміли. Просто такі обставини. Перед нашим з вами ефіром режисер попередив, що якщо раптом вимкнеться світло, ви собі продовжуйте ефір, я увімкну режим резервне живлення. Пані Ганно, буквально 2 хвилиночки перерва. Передамо слово нашій інформаційній службі, після чого повернемося і продовжимо нашу розмову. Слухай Київ. 98. Новини Києва. 12:30 за Києвом. Вітаю у студії Наталка Сопіт. Далі новини коротко. У Парижі розпочалася міжнародна конференція «Солідарність з українським народом», яка організована спільно Францією та Україною за участі перших осіб обох країн. Європа допоможе Україні на енергетичному фронті. Ну і мета конференції – об'єднати партнерів, донорів, багатосторічні інституції та неурядові організації, щоб надати українському народу невідкладну підтримку з настанням зими. І до гарної новини, що світла буде більше. Україна відновила роботу всіх атомних енергоблоків, які вона контролює, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Сьогодні вночі до енергосистеми України підключили вже 9-й енергоблок-тисячник. Нині він набирає потужність. І далі про зернову ініціативу. З портів Великої Одеси вийшли 8 суден, на бортах яких 238 тисяч 600 тонн агропродукції для Азії та Європи. Наразі у портах Великої Одеси під обробкою 23 судна, на них завантажують 690 тисяч тонн української агропродукції. Ну а з 1 серпня експортували вже 13,8 мільйона тонн.
26 поліцейських і досі залишаються у російському полоні. П'ятеро з них, за словами голови Нацполіції Ігоря Клименка, захищали завод «Азовсталь» у Маріуполі. Загалом до першого цьогорічного обміну у полоні загарбників перебувало 219 працівників Нацполіції. І на сам кінець про те, що Нацполіція спростувала інформацію про нібито пожежу у пункті незламності у Печерському районі Києва. Правоохоронці наголосили, що жодних загорянь не було, а відео зняте на території Росії. Нагадаю, напередодні в мережі почали ширитися чутки, що вночі спалахнув намет, де заряджали гаджети. Наразі це всі новини. Наступний випуск за півгодини. Слухає Київ. Київ. Київ в голос. Київ в голос. Відповіді на гострі запитання. Спілкування з ньюзмейкерами столиці. Київ говорить вголос. Голос. У прямому ефірі на радіо Київ 98 FM. Отже, ми продовжуємо нашу програму «Київ. Голос». Повертаємося до ефіру. Нагадаю, сьогодні спілкуємося із заступницею голови КМДА Ганною Старостенко. Говоримо і про культуру, і про новорічні свята. Будемо ще говорити і про... Знову повернемося до свят. Будемо говорити про новий календар, за яким, я сподіваюся, Україна вже цього року почне жити. Маю на увазі календар не п'ятого каналу, а календар релігійних свят. Отже, ви можете долучатися 098-009-98-98. Це номер нашого вайберу, пишіть. Пані Ганно, зупинилися ми на роботі закладів культури, я якраз хотіла запитати, за вашими даними, за вашими оцінками, наскільки зараз у киян і гостей, тому що так чи інакше все одно в Київ приїжджають люди, є великий інтерес до культурних заходів, наскільки там є відвідувачі в музеях, в театрах, концертів бачу дуже багато, якось зайшла на сторіночку Жовтневого, і там фактично кожен день концерт. Наскільки великий інтерес в Києві? Інтерес є, ми бачимо його, і дійсно люди шукають натхнення, шукають позитивних емоцій, і це чудово. Тому що от у нас з вересня місяця повністю відновлено фінансування закладів культури саме з бюджету міста Києва в 100% обсязі. Тому, і звичайно, що ми маємо пропонувати культурний продукт для киян, для гостей міста. У нас є такі театри, які фактично не зупинялися, і там з кінця березня, початку квітня, уже вони робили постановки, звичайно, з урахуванням усіх особливостей воєнного стану, і працювали. Є такі, що наповну запрацювали тільки влітку або у вересні, і є такі, що роблять прем'єри. От, наприклад, театр на Подолі от зовсім скоро, от 15 числа, порадує нас своєю прем'єрою «Цар Едіп». Да, і у них у деяких театрах, наприклад, у Молодого театру, навіть дві сцени працюють. Знаєте, коли там дзвонять, коли ти дзвониш керівнику і питаєш, а чи є квиточки сьогодні ввечері на виставу? А він тобі відповідає, а на яку сцену? Розумієте, це просто дуже тішить, що тобто є навіть дві сцени, тобто дві вистави одночасно відбуваються. І це, звісно, дуже нас тішить, що, по-перше, артисти, митці, вони готові до цього. Війна – це дуже складний емоційний стан, і для людей творчих це теж важко, але ми розуміємо, що це для них теж такий виклик. Вони це роблять, вони тут з нами, вони дарують свої емоції, свою творчість тим, хто цього потребує. Пані Ганно, кажуть, що для творчих людей, чим складніше їм, чим більше у них переживань, тим класніші твори у них виходять. Ну, драма, так всі кажуть, що треба пережити певну драму. Звичайно, але коли ця драма тримає там нас кожного дня, це теж, ну, якби небезпечно, да, в емоційному плані і в плані здоров'я. Деякі, наприклад, от оперета 24 лютого планувала поставити велику виставу «Бал», і вони її таки поставили, але 24 листопада, тобто через 9 місяців. Вони і це на зробили. Другий день після блекауту. Так, і на другий день після блекауту вони це зробили. Зараз, по-перше, і театри, і музеї, які організовують заходи, вони мають можливість заробляти так, як квиточки, продаються квиточки, вони заробляють кошти, і вони ці кошти витрачають на резервні засоби живлення. Вони купують генератори, вони купують паливо, вони купують. От сьогодні я зранку бачила, там мені вже приносили, показували, хтось купує комусь
акумулятори, трансформатори, світодіодні лампи, вони всі до цього готуються, до всіх цих умов і не чекають, поки їм хтось принесе. Тому що зрозуміло, що зараз ті волонтери, благодійники, міжнародна спільнота, яка допомагає, в першу чергу це йде в лікарні, на фронт, ми розуміємо, на території, які були тільки деокуповані. Але нам теж треба зберегти наші заклади і дійсно зберегти свого глядача. Тому вони також за власні кошти, які вони заробили, вони закуповують все необхідне для того, щоб вони могли працювати і виконувати свою функцію. Треба, а значить, дарувати радість, добро, дарувати позитивні емоції киянам і гостям столиці. Треба запускати різного роду акції. Я не пам'ятаю, чи було таке у столичного зоопарку. Точно пам'ятаю, що Миколаївського зоопарку, коли Миколаїв потужно обстрілювали, пам'ятаєте, вони запустили акцію «Купи, сходи в Миколаївський зоопарк». Так, тоді так, це вперше квиточки. Київ. Вперше це зробив Київ у лютому місяці. Тоді, в перші дні війни, наш зоопарк зробив оцю можливість саме «Купи квиток і підтримай тварин». Бо дійсно, тоді була дуже небезпечна ситуація. У нас була ситуація, що не було можливості годувати тварин, тому що треба було підвозити корма. Зараз опалення, завдяки міжнародній спільноті, нашим спонсорам, благодійникам, вдалося закупити надпотужні генератори, тому що в нас там знаходяться тваринки, рослинки, у нас там тераріуми, да? Там же ж знаходяться такі теплолюбиві наші тварини, яким потрібна підтримка певної температури повітря, температури води. Це дійсно це таке велике дуже господарство, яке потребує постійної уваги, і місто це на сьогодні робить, і сам зоопарк, і керівництво його. Я дуже дякую всім, хто допомагає, всім, хто працює сьогодні на своїх місцях. Це теж, знаєте, у кожного свій фронт. І тут дуже важливо залишатися на місці, працювати далі, робити все можливе, навіть більше, ніж ти можеш, для того, щоб утримати цю ситуацію. Просто дуже шкода, от що вже ми торкнулися зоопарку. Цей заклад, так, він так потужно розвивався за останні роки, там все так змінювалося, але мусимо констатувати, що за останній рік зупинилися, як і все в Києві, переважній більшості, не все, зрозуміло, тому що от по медичним закладам відкриваються нові, йде удосконалення, але могли би ми за цей рік ще кращі результати побачити, але, на жаль, після перемоги будемо сподіватися. У нас же заклад, наш зоопарк знаходиться декілька років вже в реконструкції, так, ми бачили, що там з'явилася дуже красива вхідна група, побудували паркінг, і дійсно, на жаль, цього року не вдалося зробити заплановані будівельні роботи для того, щоб і далі нам зробити там максимально зручно і комфортно для тварин і, звичайно, для відвідувачів. Але тим не менш, нам головне зберегти те, що в нас є. І я дякую всім, хто долучається до підтримки наших закладів культури. Більш того, сьогодні заклади культури також проводять дуже багато благодійних заходів, дуже багато волонтерів працюють. Наші артисти їдуть на фронт, виступають в госпіталях і збирають кошти. От фактично жодна вистава там в опереті, наприклад, не відбувається без збору коштів на підтримку того чи іншого захисника чи захисниці. Тому зараз наша культура, вона може показати і роботу, і допоміжну таку функцію виконати, підтримати також і фінансово, зібрати кошти на допомогу тим, хто її зараз потребує в першу чергу. Ну так, бо ми надійний тил. Ми реально вразили уже. Ви якось на початку сказали, що після перемоги там світ так, щоб не перебрехати, але я хотіла просто там уточнити, що ми вже вразили весь світ своєю мужністю, мужністю наших воїнів, нашим надійним тилом, тому що ми останнє віддаємо, але для того, щоб нам докинути якусь копійку на черговий дрон чи тепловізор. Хочу ще поговорити з вами на кілька тем. Одна з них, і знову ж таки, я хочу вас запитати і як у заступниці голови КМДА, тому що це так чи інакше теж пов'язано з вашою роботою, і як людини. Я щодо нового календаря відзначення релігійних свят. По-перше, хочу запитати, як ваша родина до цього ставиться, і що стосується вашої роботи, то це так чи інакше теж ви маєте ухвалити рішення, бо на Андрія завжди місто організовує якісь вечорниці в музеї Гончара, наприклад, там на Різдво так само. В цьому питанні зараз відбувається трішечки хаос. Хто, наприклад, моя родина повністю перейшла, як я вже казала, повністю перейшла уже на нові дати. Хтось це дуже критикує і каже, що ні, він і далі буде святкувати Різдво 7 січня. Що ви думаєте про це?
Ну, знаєте, Київ, в першу чергу, це дуже давній духовний центр, світовий центр. Більш того, це багатоетнічне місто. У нас знаходяться такі видатні на перлини православ'я, да, християнського світу. І у нас дуже багато людей живе в мирі, злагоді один з одним. І тому тут дуже важливо, що у нас зберігаються ці толерантні стосунки і прийняття того, що ви можете святкувати свята по григоріанському календарю, ви можете по юліанському. Тобто ми даємо цю свободу вибору. Будь ласка. І тут дуже важливо толерантно відноситися один до одного. Для когось дійсно це велике свято зараз перейти на святкування Святого Миколая 6 грудня. Вже багато хто відсвяткував. Це чудово. Можна двічі відсвяткувати. Знаєте, ну для дітей це в основному це дитяче свято, але хоча Святий Миколай, він чудотворець, він також відповідає за, якби, за наше здоров'я, тому і за здоров'я всіх, хто зараз на фронті і тут. Тому можна, я впевнена, хто хоче, може двічі святкувати. Хто хоче за одним календарем, за іншим. Зараз максимально треба бути, мені здається, в цьому плані толерантними. У когось є традиція. Буду з вами дискутувати. У нас зараз от в Києві, от я здивувалася, у нас дуже багато зараз встановлюється ханук. Уже 18-го числа буде ханукія. Да? І моя дитина на вихідних от побачила хануку, каже, хочу собі купити. Ну, давай купимо. Тому мені подобається, що в нашому багатоетнічному місті і мультирелігійному, скажімо так, є місце для всіх. Для тих, хто святкує 25 грудня Різдво, для тих, хто 7 січня хочуть люди святкувати, хай святкують. Для тих, хто хоче святкувати Рамадан, відзначати, для тих, хто хоче святкувати Хануки, будь ласка, давайте, головне, ну це усі свята про мир, про перемогу добра над злом, світла над темрявою. Тому давайте, ну, давайте це зробимо так, ну, як будемо сприймати це максимально толерантно. Ну, не знаю, дивіться, зрозуміло, що коли ми говоримо про Рамадан, про Ханукію, тут питань немає. Просто, що Різдво за цими датами, до яких ми звикли, це ще ось одна ота ниточка, яка пов'язує нас з Росією, а не з цивілізованим світом. І коли ми кажемо, що давайте будемо демократично, мені, на мою думку, здається, що тут як із українізацією, знаєте, треба було, от ще якби 30 років тому ми більш суворо поставили це питання, що українська, що всі держслужбовці мають знати українську, мають говорити українською, обслуговування, то в нас би зараз не було питання мови. Точно так же і святами, якщо ми будемо говорити, що ну святкуйте тоді, коли хочете. Мені здається, що має бути якесь рішення офіційного переходу. Україна – цивілізована країна. І до цього часу, знаєте, коли я чую, що ні, ну 25-го – це ж католицьке Різдво. Та яке ж католицьке Різдво? Ну візьміть, відкрийте, почитайте і знімете для себе всі питання. Крім того, є певна категорія людей, яким, як мені здається, ну, типу, ну, їм все одно, так? То чому би їм не казати? Ну, якщо вам не все одно, так святкуйте тоді, коли весь світ, а не колишні республіки Радянського Союзу святкують. Ну, дивіться, Різдво у нас 25 грудня. 25 грудня офіційне Різдво. Да? Але у нас є просто юліанський і григоріанський календар. Тому хтось святкує по григоріанському календарю 25 грудня, а хтось по юліанському. І тому ця різниця відбувається. Але я з вами згодна в тому плані, що ми маємо, ну, держава має розставляти акценти. І в 17-му році цей акцент вже перший крок було зроблено, коли офіційно визнано так, що у нас це теж вихідний день, тому що це Різдво. І якось воно так плавно почало, дійсно багато почали людей святкувати саме в цей день. І от про мову ви дуже гарно сказали, от і тому мені сьогодні теж хотілося б відзначити, що мова, да, українська мова, і в столиці, вона теж має мати певний статус, особливий статус. І зараз наша команда працює над розробкою концепції впровадження і підтримки української мови в столиці, тому що зараз дуже багато переселенців у нас в Києві. І дуже великий інтерес. Ми всі бачимо, що люди різного віку, які в дитинстві, можливо, і не вчили, не було можливості вчити, які все життя, можливо, говорили російською мовою. Але зараз такий великий інтерес, і місто має запропонувати для всіх інструменти вивчення мови. Онлайн чи офлайн, якісь експрес-курси, чи більш тривалі курси на різні цільові категорії аудиторії, тому що, ну, от я навіть по своїй роботі влітку хочу сказати, в себе на окрузі в Деснянському районі на Троєщині, у мене моя приймальна знаходиться в бібліотеці, і приходили
люди такого, скажімо, поважного віку і казали, ви знаєте, я ніколи не вчила там українську мову, але зараз я хочу її вивчити, хочу зі своїми внуками спілкуватися українською мовою. Я не хочу, щоб мене звільняв хтось, приходив освободітелі мене, тому що я тут говорю російською. І ми бачимо, наскільки великий є запит, і зараз дійсно багато робиться і громадськими організаціями, і також наші інституції включилися, і бібліотеки, і заклади освіти. Але в Києві має бути єдина велика концепція, потужна, яка систематизує всі ті зусилля, які є, і надасть інструменти оволодіння і покращення своїх знань з української мови для усіх, хто сьогодні має таке бажання. Тому над цим ми зараз працюємо. Сподіваюся, що на початку нового року ми приймемо в Київській міській раді таку концепцію, і це вже буде здійснюватися на такому більш системному рівні для того, що і фінансуватися також, я сподіваюся, ми наступного року зможемо з нашого бюджету міста Києва цю програму, для того, щоб усі, хто сьогодні має таке бажання, могли вивчити, отримати сертифікат, або ж просто відвідати той чи інший мовний клуб, можливо, почитати українську літературу, поговорити зі своїми друзями, однодумцями. Тому що це те, що нас сьогодні ідентифікує як українців. І мова, і культура – це сьогодні наша зброя. Окрім тієї зброї, якою сьогодні наші захисники і захисниці борються і захищають нашу незалежність. Це наша зброя у боротьбі за право на існування. Так, але поки ви готуєте цю концепцію, і поки я вважаю, що кожен на своєму рівні, от як зараз ми допомагаємо армії, допомагаємо нашій перемозі, кожен на своєму рівні, точно так само кожен на своєму рівні має працювати над цим. Я просто хочу навести приклад, досвід моєї знайомої, чия дитина ходить на оболонь, і вона каже, наша вчителька англійської оголосила свій клас територію української мови. Тому що дуже багато, і я це знаю і по своїм дітям, які абсолютно україномовні вдома, але вони йдуть в школу, вони йдуть на футбол, і вони починають говорити російською поганою. Вчителька оголосила територію класу тільки українська мова. Вона каже, дома ви можете говорити так, як хочете. Тут, це мій клас, ви будете говорити тільки українською. І це кльово. І я запропонувала своїй вчительці Марка. А вона каже, да, клас, ми теж будемо так робити. Тому що от кожен на своєму, я там воюю, мій старший син, йому 14, він ходить на футбол, всі, ну там половина батьків україномовних, діти російськомовні. І я оце на кожній грі, я кажу, ну скажи, Хаміша говорить українською, ну і свого, але знову ж таки вік, ми з вами про це говорили. Ну тобто я до того, щоб підсумувати цю тему, що кожен на своєму рівні теж має щось трішечки робити. Знаєте, і наша робоча група, от коли обговорювала, ми такі робили брейнстормінг по цій концепції, то дійсно дуже багато у нас будується на примусі, от треба, от буду, от тільки так. А як зробити так, щоб це було не тільки на примусі, а щоб була якась мотивація вивчати, щоб це було модно, щоб це було зручно, щоб були якісь навпаки не тільки кнути, але й пряники за використання. Да, якщо ти говориш українську мову, ти можеш отримати ті привілеї, переваги якісь у чомусь. І от це наше завдання зараз робочої групи, яка працює, напрацювати саме от такі інструменти, які би не лише у формі примусу, але у формі мотивації допомагали людям вивчати мову, насолоджувати спілкуванням. Дуже багато питання пов'язано з переходом мовного бар'єру. Так? Багато хто вміє читати і все розуміє, але не говорить. І оцей бар'єр, це для цього потрібно буквально декілька там занять, ми говорили з фахівцями, якісь експрес-курси, де люди будуть говорити. Ганна Вікторівна, бажання зараз є, у багатьох людей, ми бачимо навіть по соціології, що у людей сьогодні є бажання, є запит, а мають бути інструменти під кожного такого бажаючого, окремі інструменти, які дозволять людям реалізувати своє бажання. Ну, може, бо от, наприклад, із одним із батьків, він говорить в основному російською, зі мною українською. Я кажу йому, типу, Дім, от чого ти не перейдеш повністю? Він каже, ну, не знаю. Я кажу, в тебе в голові має оце щось щолкнути, і ти маєш відмовитися від нього. Він каже, мабуть, але зі мною говорить прекрасною українською мовою. Тему цю, мені здається, теж проговорили, бо я ще хочу, от ви згадали, що про Троєщину, ви згадали, що про округ, знаєте, я майже ніколи не вступаю в дискусії в соціальних мережах. Нещодавно я трохи подискутувала з однією жінкою, яка в
локальній Троєщинській групі, де було повідомлення про те, що один депутат Верховної Ради встановив пункт обігріву, ну, тобто палатку. І там було багато критичних коментарів, і вона написала, що краще подякуйте, які ви неблагодарні, ви подякуйте людині за те, що вона робить. Про дискусію не буду. Що це за депутат, я думаю, ви здогадалися, і всі, хто живе на Троєщині, здогадалися. Але про пункти обігріву все-таки хочу поговорити. Трішечки, от якщо ми говоримо там про 23-24 листопада, так, була трішечки така хаос, знову ж таки, тому що з одного боку запрацював ось цей єдиний сайт, де були адреси пунктів незламності. Станом на 24 листопада вони не всі працювали, потім з'ясувалося, що Офіс Президента не узгоджував з містом ці адреси. На сьогоднішній день, от якщо ми говоримо про там цей сайт, де можна перевірити найближчий пункт обігріву, пункт незламності, не знаю, як правильно назвати, маю свою думку, але не буду зараз її озвучувати. Чи всі вони вже запрацювали? Ну, наразі в місті Києві більше 400 пунктів обігріву. Мені теж ця назва подобається більше, хоча є певний бренд, який запропонований з центральними органами влади. Але хотілося б, щоб центральні органи влади теж, окрім назви, давали якийсь ресурс для їх забезпечення. Тому що просто видати таблички – це, на жаль, ну, не завжди допомагає. Да? Назва не завжди говорить про сутність. Тому дуже хотілося б, щоб ми зараз такий непростий час, не хочеться цю тему якось там політизувати. Але, тим не менш, хотілося, щоб зараз всі об'єднували зусилля на те, щоб бороти ті виклики, перед якими у нас виникають, і тут, в кожному містечку України, тому що світло виключають всюди. І дійсно, от ці пункти обігріву, вони розгорталися на базі наших закладів освіти і культури. У багатьох бібліотеках, мистецьких школах також створені такі пункти обігріву. От за нашою логікою подій, цей пункт нашого, тобто міста Києва, цей пункт має запрацювати за добу після того, як буде повне відключення електроенергії. Тому що ми всі розуміємо, в якій ми ситуації живемо, ми всі запаслися дома зарядними пристроями, запаслися там харчуванням якимось необхідним. Там ми розуміємо, що ми зараз уже живемо по декілька годин без світла, і нам треба щось їсти, і дітей нам ще годувати, підніматися там на 16-й поверх. Зрозуміло, ми пристосовуємося наскільки ми можемо. Але ми розуміємо, що за добу гаджети можуть розрядитися, інтернету може не бути і таке інше. І тому, от по нашій логіці подій, за добу варто вже звертатися в найближчий пункт. Дійсно, варто знати, де саме вони знаходяться, ці пункти. І ці пункти мають в першу чергу, там мають бути генератори, необхідне паливо для роботи цього генератора, там має бути зв'язок, там має бути можливість зарядити телефони, зв'язатися з рідними, з цими засобами зв'язку, дізнатися актуальну інформацію, якщо її немає. Ну і дійсно, так як це пункт обігріву, там випити чаю, так, як тому що ти вдома це не можеш зробити, батареї остивають і таке інше. Да, був певний хаос, ми бачили в тому, що хтось хотів просто прийти випити чаю, кави, хтось почитати книжку. І продовжує хотіти. Так, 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 тому що хтось сказав, що там має це все бути, і хтось має це все дати, тільки не сказав, хто має це все дати. І тому я бачила, от на прикладі, от в мене приймальня знаходиться в бібліотеці, який теж пункт незламності. І я просто бачила, як ці бідні бібліотекарки тягали той генератор, ми разом купували бензин, закуповували чай, каву, печиво, як сказали по телевізору, що там все це має бути. І люди приходили, казали, де мій чай? Да. А я хочу кави. Ну, тому мені тут здається, треба працювати з усіма людьми і пояснювати, що ну, поки ми можемо розраховувати на себе, потрібно розраховувати на себе. А не дай Бог буде така складна ситуація, то можна прийти, принаймні, з цукром, так, або з печивом, яке є вдома, і попити чаю в цій бібліотеці. Тому що там теж працюють ті ж самі люди, які живуть поруч, які теж десь залишили своїх дітей зараз або привели їх з собою. І теж знаходяться там на місці. Тому зараз дуже важливо от не хейтити один одного, а шукати підтримки і допомагати один одному. Ну от кожен зараз дійсно уже точно знає, де найближчий пункт обігріву. От підійдіть, дійсно, перевірте, що там є, чого нема, що в ваших силах зробити для того, щоб цей пункт у разі необхідності зміг запрацювати так, як це потрібно. А місто сьогодні подбало про те, щоб там були генератори, щоб там у них було пальне, щоб там була можливість підзарядити телефони і попити чаю. А все інше, давайте, якщо ми хочемо, щоб там було ще щось,
Давайте попрацюємо зараз над тим, щоб там це щось з'явилося. Тому моя ідея, моя думка така, що треба об'єднуватися і створювати умови один для одного. От як зараз дійсно є такий соціально відповідальний бізнес, там магазини чи заправки, да, які навіть не очікують, що вони там з'являться десь в якомусь переліку, але вони надають таку можливість. Тому зараз це час для нас, для всіх, проявити свою людяність, підтримку, взаємопідтримку один одного. Так, і зрозуміти, що ніхто нікому нічого не винен насправді. Ну, дивіться, місто має забезпечити в першу чергу тих, хто найбільше цього потребує. Це правда. Це лікарні, це заклади соціального захисту, так? Це ті, хто не може про себе, це діти, да? Це ті, хто не може про себе подбати. А ми, слава Богу, дорослі люди, хто може це зробити. Угу. Давайте це зробимо і допоможемо іншим. І місту допоможемо. Я вдячна, що дуже багато є зараз соціально відповідального бізнесу. Наші міжнародні партнери, які нам передають і генератори, і харчування, і простирадла, і все, що нам необхідно, зараз привозять. Зрозуміло, що Київ дуже велике місто. От ми щотижня відслідковуємо кількість населення. Там є така можливість по телефонах, да, по кількості там телефонів, по кількості автомобілів. І кількість людей не зменшується. От у нас вчора, по даним на вчора, 3,5 мільйони. В Києві людей знаходиться 3,5 мільйони. Тобто людей люди вже адаптуються, їх не злякало. Да, можливо, там у жовтні хтось поїхав, можливо, і в листопаді. Я знаю приклади, коли це дійсно там добу, десь і декілька діб не було світла, то поїхали з маленькими дітками. Зрозуміло, це правильне рішення, якщо є можливість. Дійсно поїхати і зменшити навантаження на саму інфраструктуру міста. Але багато хто залишається і адаптується до тих умов життя, і я сподіваюся, що у нас все буде добре. У нас однозначно буде все добре. Я не знаю, мені здається, я вже розказувала в ефірі цю історію. Нехай слухачі і глядачі мене пробачать, якщо я розказувала. Просто це така от дуже, ну, для мене особлива історія, що десь тиждень тому я приїхала на свою Троєщину, на нашу з вами Троєщину, вийшла з автобуса, і там стояв гул. От просто гул. І я зрозуміла, що жодні блекаути нам не страшні, тому що в одній кав'ярні генератор, в другій кав'ярні генератор, в цьому магазинчику генератор, в цьому магазинчику генератор. І я зрозуміла, що точно вони не відмовляють дати гарячої води. Або підзарядити телефон, це однозначно. Ну, і це таку, знаєте, мені якусь надію дало і сил трохи, що все буде добре, нічого нам не страшно. Хоча резервні варіанти з чоловіком готуємо. Однозначно, у всіх має бути план А, план Б. Так. Ну, дійсно, ми відповідальні за себе, за свої родини, за своїх близьких. І тут, ну, і ми за місто, відповідно, як влада міста, то, звичайно, в першу чергу маємо дбати про тих, хто не може продбати про себе сам. Так, і, шановні слухачі, подбайте про своїх сусідів, якщо у вас є старенькі сусіди, яким зараз, особливо під час відключення світла, важко десь спускатися. Будь ласка, подбайте, щось елементарне, запитайте, що, в чому мають потребу, і допоможіть цим людям. Ганна Вікторовна, ще дуже хотіла з вами поговорити про освіту, про школу, бо це тема, якою ви опікувались багато років, і це тема, яка мені, як мамі, зараз трішечки болить, але давайте ми з вами от так приблизно домовимося, що як ви ухвалите концепцію, що не ви конкретно, депутати Київради, так, концепцію щодо української мови, тоді ми зустрінемось ще раз, поговоримо і про освіту, і про українську мову. І думаю, ще багато питань у нас з вами знайдеться для обговорення. Із задоволенням. Дякую вам, Ганна Старостенко, заступниця голови КМДА, була гостею програми «Київ голос». Її для вас провела Ірина Главацька. Почуємось. Київ в голос. Київ в голос. Відповіді на гострі запитання. Спілкування з ньюзмейкерами столиці. Київ говорить вголос. У прямому ефірі на радіо К.